Маріупольському державному університеті. Ви тоді скуштуєте цей хліб сіль на щирості та гостинності? З задоволенням, дякуємо. У нас подарок вам есть, это библиотека, мы ее собрали еще большую, хорошую, прекрасные книги. Через 2 недели вас будет с вами выбирать. Там очень будет новейшая, хорошая литература, лучшие украинские книги. Спасибо большое. Ну и таким уже останнім, найприємнішим пунктом нашого перебування на Донбасі цього разу ми залишили запрошення до університету. Ми хочемо ознайомитися з не тільки з діяльністю університету, а й з роботою Європейського інформаційного центру. Ми вже домовилися з ректором про те, що найближчим часом, просто після закінчення сесії і канікул, зустрінемося зі студентами, прочитаємо лекцію, і голова комітету з питань євроінтеграції, теми євроінтеграції. І обов'язково передамо таку велику, хорошу бібліотеку сучасної української літератури, щоб поповнити бібліотечний фонд університету. Цікаво, бачите, нас сьогодні в такому дуже цікавому місці, не можемо сказати де, але дуже цікаве місце, де люди, скажімо так, яких є проблеми з законом, зібралися. І перше, що вони нам теж сказали, кажуть, ну от коли буде мир. То цікаво, що тема цікава, да, що і студентські аудиторії, там, політичні, і ті, які мають, ну, там, а соціальні аудиторії. Ми попробуємо подискутувати на якусь таку тему. Город Маріуполь дуже большую поддержку. А скільки факультетів? У нас зараз 3,5 тисячі студентів. А скільки факультетів? У нас 5 факультетів. Починали ми з 102 студентів, 12 преподавателів, 3 кандидата наук. Город Маріуполь, гуманітарний коледж, 90 перемоги. Ты родился в нашем государстве, правда?